Привіт, друзі! Зіркові новини. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. У Джатниця Голос України та ікс-фактору. Анна Трубецька, яка родом з Білорусі, раніше фанатіла від українських співачок. Зокрема, дівчина захоплювалася тіною Кароль та Настією Кам'янських. Утім, уподовання виконавиці змінилися. Тепер Анна вважає своєю музою про путінську артистку Ларису Доліну. Крім того, трубецька не приховує свою симпатію до Олександра Лукашенка. До того ж днями вона з'явилася на пропагандистському телеканалі Росія 1 Виконавиця узяла участь у шоу Нука всі вмісті», де суддями є Сергій Лазарєв, Наташа Корольова, Микола Басков та інші російські артисти. Анна виконала композицію розпівачок Поліни Гагаріної та Ірини Дубцової Кому за чим за свій виступ дівчина отримала 89 балів. Утім, цього було недостатньо, щоб увійти до трійки лідерів. Що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть свій коментар. Водночас Анна зазначила, що не засмучується, адже зможе взяти участь у шоу ще раз, тож можна зробити висновок. Виконавиця планує будувати кар'єру в країні терористів і не засуджує криваву політику Путіна і повномасштабну війну. Дівчина дебютувала у восьмому сезоні відомого ікс-фактору. Тоді Анна заспівала пісню російського артиста Фадієва «Танці на стеклах. Виступ приніс дівчині однозначно так від журі, вивівши її до наступного етапу конкурсу. Варто відзначити, що Трубецька тоді називала Камінських своїм кумиром і приєдналася до її команди. Згодом Ана продемонструвала свій талант у десятому сезоні шоу Голос країни. На сліпих прослуховуваннях вона виконала композицію Тіни Кароль полюс притяження». Анна відкрито висловила захоплення співачкою, називаючи Тіну своїм кумиром і мала наміри піти її стопами. Так дівчина увійшла до команди виконавці, утім перемогти їй не вдалося. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Почуємось.